Вітаю вас. Будемо говорити про карантин та дистанційне навчання. Якщо 100% вчителів вакциновані, то школи та дитсадки можуть працювати згідно постанови Кабміну. Насправді все виявилось не так. Вчителів та вихователів усіх вакцинованих або ні відправили на дистанційку, щонайменше на 2 тижні. Це вимушений крок. Рішення було ухвалено КМДА після консультації з Міносвіти та МОЗ. За даними Міносвіти, в Києві, в столиці, вакциновано понад 90% вчителів. В Україні повний курс вакцинації від коронавірусу пройшло 76% вчителів, однією дозою щеплено 92%. Про це повідомила прес-служба Міносвіти. У Львові напередодні страйкували батьки, львівські школярі, вимагаючи відновити очне навчання у школах, де вакциновано 100% вчителів. Про освіту в таких умовах і взагалі про ці підходи будемо говорити з нашою гостею. Це Оксана Макаренко, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» та громадської організації «Батьківський контроль», експертка з питань освіти. Доброго вам здоров'я, Оксано. Перш за все. Дякую, навзаєм. У вас ковід-сертифікат є? Є. Все. Перевіряти не будемо. З подвійною дозою, модерний. Взагалі, от вся та ситуація, яка зараз розгортається навколо системи навчання, освіти, на вашу думку, ну от, вашу експертну думку, чи варто було все ж таки дозволити тим школам, де повна вакцинація, працювати в нормальному режимі, а не гратися з дітьми? Ну, по-перше, це повний комунікаційний епікфейл. Ну, тобто, якщо з літа всі гілки влади постійно комунікували про те, що якщо вчителі будуть вакциновані, то школи не закриваються, а молодша школа жодним чином взагалі не може працювати в дистанційному віддаленому режимі, то треба було дотримуватися, ну, своєї обіцянки. І тут раптом, коли вчителі вакциновані, починають міняти комунікаційну стратегію, говорити про те, що виявляється, діти теж розносять інфекцію, і треба їх тримати вдома, і треба позакривати школи всіх форм власності, включаючи приватні школи. І Київ закривають на, ну, спочатку канікули, а потім на дистанційне навчання з 1 листопада переводять рішенням комісії з техногенних, постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій КМДА. При тому Шмигаль, ну, наш прем'єр-міністр, продовжує говорити про те, що постанова Кабміну чинна. І та норма, про яку вони раніше говорили, що діти молодших класів в червоній зоні мають право на навчання в звичайному режимі. І якщо в школі є 100% вакциновані вчителі, школа теж не закривається. Ми маємо правову колізію. То що? Ця комісія перевищила свої повноваження? Чи, ну, уряд? Чи хто перевищив? Чи хто? Тобто, куди йти батькам з таким рішенням? Тобто, виходить така ситуація. Або батьки мають право вимагати від школи відкритися в разі, якщо в них щеплені вчителі. Тоді директор стає в ситуацію, що до нього може прийти перевірка і накласти на нього або великий штраф, там понад 100 тисяч гривень, ну, або закрити школу. Тобто незрозуміла відповідальність школи в цій ситуації, незрозуміла відповідальність батьків, які приведуть, ну, дітей в таку школу. Очевидно, що це абсолютно руйнує довіру до влади, до того, що вона говорить, абсолютно руйнує залишки довіри до компанії вакцинації. І так, ну, є і відповідальність батьків. Якщо би всі нормально проходили щеплення, в тому числі батьків, влітку, то, можливо, нам би не довелося зараз йти на локдаун. Але є ситуація в тому, що, ну, такі є подвійні стандарти. Якби всі пішли на локдаун тотальний, ну, коли в нас пішов пік епідемії, але ж ні, ну, торгові центри працюють. Магазини працюють. Розважальні центри працюють за умови щеплення. Да? Ти показав сертифікат і пішов в магазини, в розважальний центр. Така цікава сьогодні була історія в одному магазині. Заходжу, запитують, покажіть ковід-сертифікат. Я вам то покажу, а ви мені можете показати, ну, охоронці, що вакцинований? Вони мають право, мене запитують тільки, сказав він мені. От і все. А тільки в школу не можна входити. А в школі все, це там зло, я вам скажу.
От діти розносчики всього. Це одне питання, ну, тобто звичайно, правове. Тобто, я думаю, що зараз буде хвиля нових конфліктів. Знову між батьками і школою, тому що ті батьки, які мають йти на роботу, бо в них не закрили підприємство, не можуть вдома залишити маленьких дітей. Ну, це, по-перше, небезпечно для їхнього життя. Ну, як я можу залишити там дитину в першому класі чи в другому класі вдома саму? На дистанційному навчанні. І взагалі, що це таке дистанційне навчання для малих дітей? Або беріть на роботу тоді. Або треба брати на роботу з собою. Як от я, до речі, до вас їхала, взяла сина з собою, він там чекає мене в студії. Я не дарма про це говорю, тому що я бачив, що ви приїхали з сином. Давайте дамо інформацію. Учні перших, четвертих класів мають навчатись очно, навіть у червоних зонах карантину. Про це депутати домовились з урядом ще під час другої хвилі коронавірусу, сказав голова парламентського комітету з питань освіти та науки Сергій Бабак в ексклюзивному коментарі «Апостроф ТВ». Нині знайшли компроміс, якщо вчителі 100% вакциновані, то молодшу школу не варто відправляти на дистанційку. Всі мають право працювати, а рішення місцевої влади, приміром київської, не можуть бути вищими, ніж урядова постанова. Послухаємо. Тому якщо є постанова Кабміну, яка дозволяє працювати в червоній зоні при 100% вакцинації, то краще працювати. Ми б хотіли, щоб вони всі працювали. Ми все для цього зробили. Ми все дозволили. При 100% вакцинації, будь ласка, працюйте. В цьому і була суть вакцинації, власне. Та переводити перші-четверті класи на дистанційну освіту, ну це взагалі якось ненормально. Добре, що старшокласники можуть брати онлайн-матеріали, можуть працювати, вони вже навчилися вчитися, ну принаймні на якомусь рівні. А перші шкіл – це фундамент, основа, які закладаються в перших класах, вони, звісно, хочуть, щоб працювати. Всім все одразу забезпечити неможливо. Да? Ми на цей рік заклали 1 мільярд гривень для ноутбуків, для хоча б вчителів, для там, 66 тисяч, 67 тисяч, ноутбуків має бути закоплено. Але бачите, вже рік закінчується, а поки що не завершені тендерні процедури, ще до них не дійшли ці ноутбуки. Це проблема. Ми закладаємо ці кошти. Питання в тому, як їх використовує Кабмін. Ну ось, в принципі, нормальні речі, але як цього вимагати? Ну, це друге питання. Розумієте, коли на початку карантину виходили з меседжем про те, що любі батьки, діти, вчителі, поставтеся до цього з розумінням. Ми всі, весь світ опинився перед такою страшною загрозою. Це виклик, ну, пандемія, і ніхто до того не готовий, то було зрозуміло. Ну, вже третій рік ми всі в режимі катастрофи живемо, і нічого не відбувається. Не переписано жодних документів, які б дозволили директору спати нормально вночі, не переживаючи, що завтра до нього прийде КРУ і спитає, а на якій підставі взагалі ваші вчителі працюють в дистанційному форматі? Де ті нормочаси, які вони мають проводити в класі, а не 15 хвилин, які санітарний регламент їм дозволяє викладати в онлайн з першачками, наприклад? Що вони решту часу, за що ви їм платите заробітну платню? Ну, це, по суті, там кримінальна така історія. Де комп'ютери для вчителів? Чому ми зібрали фонд боротьби з ковідом і на нього влаштували велике будівництво, а навіть 60 тисяч комп'ютерів, при тому, що в нас 450 тисяч вчителів в країні, не можемо закупити для них? Я вже не говорю про тих малозабезпечених дітей. 12% дітей в нашій країні не мають навіть мобільного телефону, щоб навчатися. Немає швидкісного інтернету для зв'язку. Що таке швидкісний інтернет? Це, бодай, вчителька може поговорити з дітьми в класі, те, що вона робить в класі. Якщо нема швидкісного інтернету, то вона може в месенджері відправити завдання. Діти, зробіть такий-то номер вправи з таким-то підручником. Діти зробили, сфотографували, відправили. Оце називається асинхронний режим дистанційного навчання. Ну, це не дистанційне навчання. Вже третій рік відбувається. Давайте будемо чесно, визнаємо, що коли проводяться опитування серед батьків, і батьки кажуть, що переважна більшість батьків визнають, що дистанційний формат навчання гірший за очний, вони говорять про те, що воно просто організовано геть погано, бо деякі приватні школи і столичні школи нормально організовують дистанційний формат навчання. Вони використовують спеціальні програми, класні комп'ютерні квести, де дітям цікаво навчатися. Вони не втрачають в знаннях через те, що там
вчителі попрацювали, нормально зробили це. Але яка в них мотивація у вчителів працювати в дистанційному форматі? От та вчителька, яка прислала в месенджер батькам завдання зробити вправу номер 38 і пішла собі спокійно робити хатні вправи. І та вчителька, яка цілий вечір готувалася, робила презентацію, робила квест для них з якимось елементами РПГ-гри. Вони однакову зарплатню получать. Що так і так. Дивіться, ми зараз про освіту продовжимо. Нас ще будемо тримати зв'язок ще з представниками Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Зараз просто перенесемось до Верховної Ради України. Там працює Анастасія Норіцина, наш парламентський кореспондент, яка знає останні новини про призначення міністрів. Настю, будь ласка, тобі слово, ти в ефірі. Продовжуй. Вітаю, Антоне. Сьогодні призначили 4 нових міністрів. І от саме зупинюся на цих призначеннях, бо за Олексія Резнікова проголосували 273 нардепи, і тепер він офіційно міністр оборони України. Як кажуть, з міністра в міністри, бо до того він був міністром з реінтеграції тимчасово окупованих територій. До речі, на призначення міністра оборони приїжджав сам президент, і він рекомендував Верховній Раді призначити Олексія Резнікова. Потім Олексій Резніков вийшов до преси, він спілкувався із журналістами, розповідав про свої перші кроки, так от говорив про те, що планує, хоче створити таку армію більш контрактну, щоб відмінити призови і будуть реформувати і військомати, і так само налагоджувати роботу із новоствореним міністерством з питань промисловості. Потім взялися за призначення інших урядовців, і от саме Ірина Верещук стала міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. Вона щойно оголосила про свої перші плани, планує вже з наступного тижня відвідати Донбас, аби поспілкуватися із жителями, каже, треба дізнатися проблеми саме від них, і планує також займатися реформою в плані того, аби на Донбасі можна було спокійно пересувати, і щоб не закривали КПВВ, і так само питання із виплатами, адже, як вона сказала, Державний банк деяким громадянам блокує виплати. Призначили сьогодні і Павла Рябікіна. Він був головою митниці, тепер він став міністром з питань стратегічної промисловості. І так само стала першою віце-прем'єр-міністеркою, міністром з питань економіки Юлія Свириденко. До цього вона працювала заступницею голови Офісу президента Андрія Єрмака, а ще раніше вона була заступницею Тимофія Милованова, колишнього міністра економіки, тож для неї Міністерство економіки не нове. Так от, Павло Рябікін та Юлія Свириденко до журналістів не виходили, поки ми з ними не спілкувалися, але усі ці кандидатури підтримала переважно монобільшість, «Довіра» та «За майбутнє». Усі інші фракції опозиційні утримувалися. Ось такі результати. Антоне, тобі слово. Дякую, Анастасія. Нагадаю, це була Анастасія Норіцина, наш парламентський кореспондент, про останні новини і про призначення міністрів в Кабінеті міністрів. Ми рухаємось далі. Нагадаю, в студії Оксана Макаренко, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» та громадської організації «Батьківський контроль», експертка з питань освіти. Ми з вами, от, Оксано, тільки питання там можемо ставити в повітря, тому що знаємо, що є певна логіка, є певні розпорядження, є там уряд говорить, що перші четверті класи можуть працювати, а от як це все запустити, я наприклад, чесно, я не розумію. Ні, ну це повна управлінська безвідповідальність. Я не бачу жодних якихось управлінських і кадрових рішень. Ну, 3 роки просто знущаються з людей, позбавляють дітей освіти. Так, весь світ постраждав, це правда. Але в Європі, наприклад, вже розробили план дій. Ну, як боротися з цими викликами, як навчити вчителів цифровим навичкам, як забезпечити там комп'ютерами, як розробити цей компонент дистанційної освіти, раптом ця пандемія швидко не мине, щоб вони могли безболісно переходити на цю дистанційну освіту. У нас вони поміряли 157 країн в світі і визнали, що
навіть благополучні країни, такі як Нідерланди, Сполучені Штати Америки, де діти були забезпечені комп'ютерами, навчанням, технологіями, різними платформами, ну, для дистанційного навчання, втратили в знаннях від 3 до 9 місяців. Бо це нова форма навчання, вона потребує, щоб поруч з дитиною була якась людина, яка допомагає йому організувати процес навчання, не зробити замість нього, не найняти репетиторів, а допомагати дитині. В нашій країні взагалі такого не відбувається, навіть дослідження. Виходить МОН і займається окозамилюванням. Вони говорять про те, що в нас немає критичних втрат в знаннях. У нас все нормально пораються з дистанційкою. У нас це педагогічна свобода. Вчителі самі мають дізнатися, які втрати в знаннях і подолати. В який спосіб? А на що... Вчителі – це якась самостійна структура? Тобто яка? Не розроблена програма для дистанційного навчання. Що роблять всі ті люди в Академії педагогічних наук, в Інституті модернізації змісту освіти, в міністерстві? Вони зробили понад 140 модельних програм для нової української школи. Я питаю, є хоч одна для дистанційної освіти модульна програма? Немає. Тобто, розумієте, ми навіть не вийшли за 3 роки ще зі стану заперечення нової реальності. Тобто от не нової нормативки для дистанційної освіти, як школам всім працювати. Директори просто там вже, скаженіють. Батьки ніколи не знають, вони можуть йти на роботу, не можуть йти на роботу. Завтра дитину віддадуть на руки навчатися. Не всі батьки можуть бути гарними вчителями для своїх дітей. Та, нас рівень насильства виріс. Ми переходимо до домашнього навчання. Оксан, а як взагалі, на вашу думку, от така система може відобразитись на якості знань загалом дітей, і друге, на комунікативних навичках? Тому що школа – це комунікація, і це набирання досвіду працювати з іншими людьми, співпрацювати. Тобто дитина навчається не тільки знанням, а й комунікації. Тобто перші оці становлення, знаємося, я не жартую, знаємося там, хлопців з дівчатами, дівчат з хлопцем. Зараз все це... Ви абсолютно правильне питання задаєте. Я сусідський державний педагогічний закінчував. Я вивчала це зараз, дослідження вже є, оскільки це у всьому світі таке відбувається, є вже інформація, підтверджена статистикою. Так от, по-перше, зріс рівень домашнього насильства. Бо якщо раніше в такий спосіб освіти, дистанційної там, або домашньої, обирали саме ті сім'ї, які були готові взяти дитину на домашнє навчання, вони вибирали там відповідального дорослого, який займався соціалізацією дитини, її організацією, її навчання, то зараз всі вимушено опинилися, хто готовий, не готовий, в стресі, когось звільнили з роботи. Тобто по всьому світу виріс рівень домашнього насильства на 60%. В нас протягом минулого року 140 тисяч дзвінків було на Ластраду саме щодо дитячого насильства. По-друге, виріс рівень тривожності, депресії, самогубств, в тому числі серед дітей. По-третє, в них не розвивається або дуже слабко розвивається прямо частина мозку, дефолт-система мозку, яка відповідає за розвиток мислення і за розвиток спілкування, бо школа... Комунікація оця. Да, вона і за комунікацію, і за мислення, бо там є 3 системи базові, бо у дітей саме формується як базова система мозку, як сервер у комп'ютера, на якому вона далі все життя буде жити. І ось вона саме не розвивається при такому способі навчання. Там треба добудовувати, бодай в форматі blended learning, такого змішаного навчання, оцю частину. Бо школа – це ж не тільки передача знань, навчити читати, писати, рахувати. В них є ще декілька функцій. Найпростіше, крім передачі знань, це соціалізація дитини, спілкування, привчання до певних обмежень роботи в групі, до певних слідування правил, і таке інше. І безпечне зберігання дитини, допоки батьки знаходяться на роботі. Оці 2 функції випали і, по суті, перейшли на родину.
які були до того не готові. І ще є фактори, які от очень дуже чітко це дослідження показують, впливають на якість, ну, навчання дитини на дистанційки в цілому. Це вік дитини, ну, відповідно, сформовані навички самоорганізації. Ну, молодший вік зовсім не підходить, там 5-9 клас, ну, ще більш-менш, а, ну, старша школа і студенти вже можуть. І статок батьків. Чи можуть вони фізично їй там купити гаджети, організувати, ну, робоче місце? А також сама освіта батьків. Ну, наскільки вони ставляться до того, ну чи для них самих це важливо, чи вони можуть допомогти, чи можуть вони їй або самі допомогти з навчанням, або наняти репетитора, або якось, ну, допомогти, бо це таке, дитина щось не зрозуміла з математики, і все, далі воно накопичується, як проблеми, як сніжний ком. Я хочу додати інформації, от те, про що ми з вами говоримо, про те, що дистанційне навчання негативно вплинуло дійсно на школярів, такого висновку дійшов Український центр оцінювання якості освіти. Особливої шкоди зазнали учні початкової школи, адже для них важливо здобути вміння вчитися, а це дуже складно зробити онлайн. Також втрату навчальних здобутках зазнали діти з малозабезпечених сімей, бо дистанційна освіта відбувається передусім завдяки гаджетам, а ще школярі, у яких батьки не мають вищої освіти. Адже чим менше освіченими є батьки, тим менше уваги вони приділяють освіті дітей та створенню для них навчального середовища. І ми ще зараз будемо ще включати Івано-Франківськ і дізнаємося, яка там ситуація з дистанційним навчанням. Але тут історія, ну, от для мене, з огляду там, де я отримав свої базові знання, отримав я їх в Сумському державному педагогічному університеті, я знаю, як важливо дитині вийти на новий рівень самосприйняття, тому що те, що в цій інформації, да, ми маємо, що із в тих сім'ях, де батьки не мають там якісної освіти, як вони передадуть знання? Тобто дитина виходить так, що в умовах держава просто зараз на кластери всіх розіб'є за ці роки, на кластери, не на касти якісь, а на кластери там малозабезпечені, і вони просто будуть зашиті розриви, в оцих своїх умовах. І буде величезний соціальний розрив. Я не знаю, що з цим робити. Я думаю, ви не знаєте. Було ж дослідження ПІЗи, і були оці розриви між містом і селом показані дуже великі. Два роки в нас в Україні було між містом і селом і так, а зараз я думаю, що вони ще більше. І тут, щоб подолати ці всі гепи і наслідки пандемії, треба дуже добре працювати над новими методиками. І над новими візіями. Бо насправді може дистанційка. Франківськ на зв'язку. Повернемось з нами на зв'язку. Оля Гриців. Яка ситуація з дистанційним навчанням в Івано-Франківську та області? Саме у неї запитаємо. Олю, вітаю тебе в нашому ефірі. Про ситуацію з дистанційним нам розкажи. І, зокрема, я пам'ятаю там, що у вас школа одна була повністю провакцинована, отримали 1 000 000 гривень. І чи там навчаються діти, чи всіх теж відправили додому за комп'ютери? Будь ласка, ти в ефірі. Вітаю, Антоне, вітаю студії. Насправді страшний сон батьків став реальністю. Знову усі на дистанційному навчанні. Щоправда, де провакциновані 100% персонал провакцинований, діти початкових класів навчаються, а всі решта на дистанційному, старші класи. Таких шкіл у місті є небагато, власне. І та школа, яка виграла 1 000 000, вчителі, до речі, говорили, вакцинувалися, не думали про гроші, не думали про дивіденди, а думали про те, аби дітям давати якісну освіту, адже ті першокласники, які 2 роки пішли тому назад у школу, якраз коли починався локдаун, карантин, вони просто не розуміли. Цього року в них очі були круглі, вони не розуміли, що таке сидіти за партами, вони не пізнали той смак. Так, уже в 3-му класі, а вони все вивчали через комп'ютер. Насправді це все дуже впливає на якість освіти. А нині, якщо закінчиться у нас червона зона, власне, то тільки 8 шкіл вийде навчатися, адже тільки 8 шкіл 100% провакцинований персонал. Можливо, за цей час щось зміниться. Є школи, де 75% провакціновані. Нині і міський голова, і обласне керівництво тримають це питання на контролі, десь намагаються достукатись до вчителів, що
оскільки вони вже обрали цей шлях, вони мають надавати якісну освіту, і вона має бути безпечною, адже, повторюсь, дистанційна освіта все ж таки, за словами вчителів, за словами батьків і подекуди із самих школярів, ну, вона є не зовсім позитивною, хочеться все ж таки цього контакту, коли ти у класі, студії. Зрозуміло. Я дякую за вичерпну інформацію, Олю. Нагадаю, з нами була Оля Гриців, наш кореспондент з Івано-Франківська. Будемо раді бачити ще в нашому ефірі. Ми продовжуємо розмову. Оксана Макаренко, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» та громадської організації «Батьківський контроль», експертка з питань освіти. І от ми зараз зупинились на питанні оцих гепів, да, про білів, які тепер існують між селом і містом, між забезпеченими, небезпеченими, різними школами, які мають матеріально-технічну базу. Тому що треба управлінцям вийти з стану заперечення реалій і брехні оцеї безконечної, що в нас нічого не відбувається, і все в нас добре. А перейти в стан проєктування, вивчати міжнародний досвід і почати проєктувати оце дистанційне навчання. Бо воно насправді це не тільки проблема, а й нові можливості. Ми вже маємо успішні кейси, що дистанційне навчання може давати і успішні кейси. Так. Багато дітей, які навпаки покращили свої результати під час дистанційного навчання. Приміром, мій син перейшов зі звичайної школи в фізмат-ліцей, тому що в нього більше з'явилося часу на те, щоб приділити увагу тим предметам, які його цікавили, зануритися і піти туди далі. А як у нього ситуація з друзями, з вільним часом, з комунікацією? Чи комунікують поза? Нормально, вони спілкуються, вони комунікують в комп'ютері, вони роблять там спільні проекти, вони спілкуються там вживу, за допомогою Zoom. Просто там не можна робити те, що ти робиш в офлайні. Там не можна оці горлові години переказувати підручник вчителеві. Їм треба просто дати платформу, на якій вони не давати інформацію, а навчити шукати інформацію, верифікувати інформацію, робити спільні проекти, презентувати. А вчитель має вже тоді невеличких групах опрацьовувати, обговорювати, що вони не зрозуміли. Тобто інші зовсім методики працюють. Оксана, дивіться, я так довелося мені, що роки три тому там по одному проєкту я працював поза межами Києва, і от виїжджав за 20-30 кілометрів, де, як виявилось, немає інтернету. Там, який там Wi-Fi може бути? З нами зараз на зв'язку Наталія Піпа, народний депутат України, об'єднання «Справедливість», депутатської фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Наталю, доброго вам здоров'я. Доброго дня вам. Ми говоримо про дистанційку, і, зокрема, от ми мали синхрон від народного депутата Сергія Бабака, який казав про те, що всі мають працювати, а рішення місцевої влади, приміром, київської, не може бути вищими, ніж урядова постанова. Тобто є варіант того, що учні перших-четвертих класів мали б навчатись очно, але вся країна на карантині. От як бути з цим? Насправді тут, якщо конкретно про початкову школу, є добрий приклад Львова, коли за день набрала петиція, яку ініціювали від батьки, 500 голосів. Це дуже це швидкі рекордні строки. Це перша петиція по Львові, так швидко набралася. А вчора зробили навіть таку інсталяцію, поставили піарти перед входом в міську раду з поясненням того, чому школи, в яких є 100% вакцинованих вчителів, не можуть працювати. І ясно, що, зокрема, це дуже гостре питання початкової школи, тому що дистанційну освіту для початкової школи якраз забезпечити найважче. Про середню і старшу – це зовсім інша розмова, але тут таке питання. Тому фактично для того, децентралізацію, з тим, що ми маємо більше повноважень на місцях, мені здається, саме батьки в розмовах з міським управлінням освіти мають знайти ту формулу, як забезпечити навчання в тих школах, де є 100% вакцинація. І першу, я вважаю, що повинна запуститися початковий клас. Початкові класи, зокрема. А як ви думаєте, на вашу думку, от дистанційне навчання, воно якось трансформується в щось позитивне, чи ми будемо мати ті пробіли, про які ми зараз говоримо з Оксаною Макаренко, з нашою гостею? Ми говоримо про те, що є розрив між селом та
містом між освіченими і неосвіченими сім'ями, де якість освіти у батьків, тому що вони дають цей певний контроль, перевірку домашніх завдань. Що робити з цими пробілами в майбутньому? Ви ставите насправді дуже правильні запитання. А моє бачення є таким. Насправді в нас зараз дитина в сільській місцевості обходиться бюджету в 2,5 рази дорожче, ніж дитина в місті. Це перше. Чому? Власне, через наповнення шкіл, що в містах школи перенаповнення, а в селах дуже мала кількість дітей в школах. Це перше. Друге, це треба змінювати і оптимізовувати по факту. Далі, щодо дистанційної, справді, дистанційна освіта, я вважаю, що її елементи можуть бути присутніми, наприклад, один день в тижні чи один день в два тижні. Але точно не можна жива освіта ніколи не заміни дистанційно. Це і соціальні зв'язки, і є навіть міжнародні дослідження, які говорять про те, що дистанційно освіта ще більшу нерідність становлює, ту, про яку ви згадуєте, соціальні, що там, де батьки більше включаються в освітній процес, ті, які можуть більше забезпечити, чи з якістю інтернету, там діти краще вчаться, а де не можуть, гірше. Тому насправді треба максимально докласти зусиль, враховуючи, правда, маємо два виклики: і ковід, і дорогу оплату газ. Та він, якщо для населення держава пообіцяла зробити його незмінним, то школи і відповідно кожна територіальна громада повинна платити за ще дорожче опалення шкіл, ніж це завжди було. Тому тут треба шукати оптимальну модель і думати, як забезпечувати. Насправді це дуже велика відповідальність саме управління освіти кожної територіальної громади. І тут я би просив міністерства робити рекомендації обласні управління освіти, а батькам включатися в процес і більше комунікувати з міським управлінням освіти. Зокрема, тим, чим я можу допомогти, рекомендаціями, підказками чи зверненнями, то я відкрита до таких пропозицій і спілкування, щоб допомогти налагодити зв'язок. Ну, дивіться, я на останок коментар, я розумію, що вам потрібно працювати. От Юра Бова в Тростянці, ви його прекрасно знаєте, мер міста Тростянець, територіально об'єднаної громади, він ще 2 числа писав про те, що ненормально, що діти перших четвертих класів не навчаються. У них в Тростянці із 150 вчителів тільки 3 було з ковідом. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день їм не вдалося повернутися до повноцінного навчання початкової школи, тому що неможливо продавити було обласну комісію. Тобто я не розумію одного єдиного, чому низи хочуть, хочуть батьки, хочуть деякі очільники громад. А от коли ти йдеш вище, то вся система впирається. Ви, от як комітет, ви можете якось вплинути на цю систему або зробити, закласти якісь фундаментальні речі, щоб її змінювати нарешті? Цих функціонерів. Як комітет ми можемо дати закон. Закон повністю це дозволяє. Тому це питання виконання на місцях. Як комітет ми можемо підняти питання, обговорити, дати свої рекомендації. Це наші повноваження. Mm-hmm. Якщо голова комітету і секретар, як ви бачите, ми маємо дуже схожі рекомендації, ми можемо їх і письмово оформити. Але, власне, ключове питання на місцях, і те, що я бачу по більшості, Тростянець, мабуть, виняток, де є розуміння голови територіальної громади питань освіти, там є якісніші рішення. Там, де голова громади не приділяє освіті питання, там є основні труднощі. І тут також питання до виборців і людей, які їх обирали, і як цей голова забезпечує освітній процес. Бо якість освіти залежить, перш за все, від вчителів, а освітній процес від голови громади і ради громади. Зрозуміло. Наталія, я вам дякую за те, що приділили час нашому ефіру. Наталія Піпа, народний депутат об'єднання «Справедливість», депутатської фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Доброго вам здоров'я. Дякуємо ще раз. Продовжуємо наш ефір. Я пробував не стільки, що він не хоче, що йому не вдалося, наскільки я розумію. Ми за коментарем звернемося, але пост у нього був про те, що варто було піти першим-четвертим класом. От на продовження нашої розмови шкільної парти у домашнє крісло карантин вкотре перевів дітей на дистанційку. Деякі батьки через таке навчання перекроїли свій робочий графік, та є й такі, на кого карантинні зміни не вплинули зовсім. Про прихильників та противників дистанційної освіти в Україні. Давайте подивимося сюжеті, а потім прокоментуємо. Hello, my name is Stefania, I'm 9 years old.
old. Стефанії 9, її улюблений урок – англійська. Але за партою вона не сиділа ніколи. З першого класу по сьогодні вона вчиться у дистанційній школі. Я прокидаюсь, десь в 9-10 годині сідаю за комп'ютер, спершу дивлюсь, скільки в мене уроків, і виконую спершу саме складне. Арсенію 11, і дистанційка для нього теж не в новинку. Показує, як виглядає його звичне навчання. Ось, наприклад, це призначене до 30 березня. 30 березня ми це відкриваємо і проходимо весь цей урок. Ще 5 років тому їх батьки вирішили, не віддаватимуть дітей до класичної школи. Нам потрібна була свобода. Ми хотіли їхати кудись, їздити, гуляти. У Олександрі 4 дітей, 3 з яких школярі. Спочатку вона вчила їх сама, потім віддала до дистанційної школи. Вони самі вирішують, коли і що їм вчити, а декілька разів на рік проходять тестування, аби перевірити та закріпити знання. Жінка бачить у такому навчанні лише переваги, особливо якщо жити у приватному будинку. Якщо у нас по природознавству завдання вивчити, які гриби є на території України, то ми йдемо в ліс і дивимось, які гриби ми там можемо знайти. Я на роботі. Мені дзвонить один, пише сообщення, срочно перезвони. Тут же вторая наяривает, в чому проблема, що случилось? Мама, я сижу на уроці, вона от рядом, а он клацає ручкою, а я там тра-та-та-та-та. В Інни теж багато дітей. 14 років тому вона народила трійню, зараз усі дев'ятикласники. Як і більшість школярів, на дистанційку пішли через карантин. Ми сидимо на той же уроці, і тут же ми спілкуємося в грі, і тут же ми комусь відповідаємо, і тут же, може, свідання назначаємо, і все, і тут все. І результат цього уроку. А наймолодший син цьогоріч тільки пішов до школи. Дистанційне навчання для дитини, який пішов в перший клас, це ужасно. Та як в Україні, так і в всьому світі дистанційка поки єдиний спосіб зменшити ризики інфікування коронавірусом. Тож психологи радять батькам і дітям поставитися до цього як до тривалого, а не тимчасового явища. Найважливіше та найважче – організувати вдома навчальний процес. Бо дітям, які звикли сидіти за шкільною партою, уроки через інтернет даються важче, ніж тим, для кого таке навчання – норма. Олена Кроліцька, Олександр Копиловський та Ярослав Олійнічук для «Апостроф ТВ». Ну і в студії Оксана Макаренко, співзасновниця громадської організації «Смарт-освіта» та громадської організації «Батьківський контроль», експертка з питань освіти. Є, звичайно, що і плюси в дистанційній освіті, концентрація, там, момент того, що дитина може вибрати те, що вона хоче. Ідеальна траєкторія, там багато іншого. Але здоров'я, зір, комунікація, друзі і соціальні зв'язки. І культурний обмін теж. Дивіться, очевидно, що в нас не так багато там ефірного часу. Я дуже ретельно вивчала це питання. Якщо комусь буде цікаво, у нас є в нашій організації такий сайт, «Нова українська школа» називається, nus.org.ua. Там цілий підкаст у мене є на 2 години, розшифрований, про плюси і мінуси дистанційного навчання, про досвід Китаю, Америки, світовий досвід і навіть свої прогнози, якою буде там дистанційна взагалі школа після пандемії, бо насправді всі експерти говорять про те, що хоч ми всі скучили за офлайн навчання, ми дуже хочемо туди повернутися, в короткостроковій перспективі ми повернемося, якщо всі вакцинуються, але все одно цифрова освіта – це наша нова реальність. Нова ера. Ми будемо там поступово туди переходити. Але вони прогнозують не повністю дистанційний формат навчання, а такий blended learning. Да? Вони постійно весь світ проєктує зараз, які функції вчительські можна передати комп'ютеру, а які жодним чином не можна. Бо, наприклад, якщо там функцію вирішувати якісь приклади з математики або вивчити правило, можна доручити комп'ютерові, то працювати в команді або розвивати емоційний інтелект, поки що комп'ютер не здатний. Це тільки можна вживу з людьми. Це якщо футуристично. Якщо повернутися до наших реалій, то часто-густо таке навчання відбувається на кухні 3 дитини за одним комп'ютером чи з телефоном. А якщо ще мама вчителька і мусить там же проводити уроки, а якщо ще провайдер не тягне, 3G, я вже не говорю про 4G інтернет, то це не навчання, а каторга. Це просто, таке навантаження. На всіх. Якщо в класі дитина, наприклад, не може не фокусуватися на вчительки, то вдома вона може просто вимкнути телефон, виключити камери, звук і займатися своїми справами. З нами зараз Микола Скіба, експерт з освіти Українського інституту майбутнього. Доброго вам здоров'я, Микола.
Чуєте нас? Так, так. Мене є чути? Так, прекрасно. Це я зробив тест звуку. Ми говоримо про дистанційне навчання. На вашу думку, от якщо ще карантини продовжаться, і ще буде оця практика дистанційних навчань, у нас же буде ціле покоління, яке вийшло з дистанційки, там третєкласники, які ніколи в школу не ходили, ну, до прикладу, наприклад. Як це взагалі відображається на дітях? Ні, ну, по-перше, таких, щоб зовсім не ходили в школу, рідко немає, ходили. Тому що все ж таки карантини не були суцільними, благо періоди, коли можна було відвідувати в школу вживу, вони і в 19-му, і в 20-му році були, тому що справді для першачків, ну і взагалі для молодшої школи, це дуже складний досвід навчатись через екран. Тобто це той вік, коли власне навчання відбувається максимально через моторику, через опанування простору. Тому для цієї категорії найскладніше дається дистанційне навчання і педагогам найскладніше. Саме з такими учнями от, взаємодіяти через екран. Щодо старших, там вже простіше, там можна підключати якісь моменти практичних там, завдань, які можуть між собою в групах робити, але знову ж таки за умови, якщо школа відразу налаштовує учнів так працювати, якщо, наприклад, і педагоги, і батьки розуміють, що таке змішаний формат навчання, тому що сам по собі дистанційний формат, він не дає такого ефекту включеності. А от якщо практикувати змішаний, коли, наприклад, контент можуть опановувати самостійно учні, саме завдяки технологіям, а виконання завдань вони роблять, або, знову ж таки, завдяки платформам, де можна спільно працювати над чимось, ну, від банального Google Doc до більш складних там, Miro дошок або інших форматів. Там, де можна бачити спільний результат, і де саме зручніше так працювати одночасно. Але знову ж таки до цього потрібно привчати, і от ті моменти, коли учні можуть фізично відвідувати школу, варто використовувати ну не просто для того, що називається там начітки уроків чи начітки матеріалу, а саме для такого налаштування всієї шкільної спільноти. За дистанційним навчанням, можливо, все ж таки наше майбутнє, і потрібно тоді і стандарти якісь робити, інфраструктуру будувати, тому що ну, ми з Оксаною сходимося на тому, що не скрізь є 4G, не скрізь є швидкісний інтернет. І в деяких місцях дистанційне навчання – це пройшла вчителька вулицею да, сільською, вкинула в поштові скриньки домашні завдання, і все. То, що карантин. Ну, справді, та в багатьох населених пунктах так і відбувається, особливо справді там, де немає навіть якісного 4G покриття. Я вже не кажу про те, що туди ніхто там волокно поки що не дотягне. Тому ну, і з цієї причини дистанційне навчання поки що не злітає, і з тієї причини, що воно саме по собі ну, є дуже компромісним рішенням. Тому що для навчання це такий процес, який ми, в якому ми пізнаємо світ через різні органи чуття і їх синтезуємо. Тобто просто лише навантажувати інтелектуально, скажімо, учнів і сподіватись, що вони розвинуть всі ті компетентності, які прописані, наприклад, в концепції НУШ, чи тим більше, які там необхідність в яких виникає в силу розвитку технологій, розвитку суспільства, на це не доводиться сподіватися. Для цього обов'язково має бути освітній простір, причому новий освітній простір, який, знову ж таки, пристосований для групової роботи, для зміни форм діяльності. Інша річ, що я тут знову повертаюсь до згадки про змішаний формат навчання, те, що називається в світі blended learning,
от за таким форматом дійсно можна казати, що там, якщо не за ним безпосередньо майбутнє, то майбутнє може бути в ньому, тому що швидше за все ми рухаємося до якогось метаверсуму, до багатоканальності, так як це відбувається там на сьогодні в робочому середовищі, на ринку споживання. Тобто ми бачимо навіть компанії, особливо великі технологічні компанії, вони створюють щось подібне до світів, так як от створюють світи, знаю, там, творці графічних романів, фантастичних саг. От, в принципі, той самий принцип, він переходить на взаємодію, наприклад, виробників з своїми споживачами, клієнтами. І це, знову, дуже близько до людської психології, тому що це, ну, активізує ті міфологічні, якісь механізми міфологічного, міфічного мислення. Та, тобто, в принципі, якщо казати антропологічно, це міф, ритуал і символ. І в освіті, швидше за все, доведеться пройти через такий етап, коли от будуть такі синкретичні форми. Але це, знову ж таки, абсолютно не скасовує ось аналогові форми взаємодії. Ну, звичайні, до яких ми звикли. Інше, вони мають бути, ну, на іншому рівні, як майстерні, як лабораторії, де можна, наприклад, на 3D-друк виводити, де можна працювати з різними матеріалами, але як, ну, не просто як там виконання елементарних завдань, так, а як дослідницька робота. Зрозуміло. В такому сенсі. Зрозуміло. Пане Микола, на жаль, скоро в новини будемо вже переходити. Ми вам дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Микола Скиба, експерт з освіти Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку. Вам зичимо доброго здоров'я. Ще додам інформації, потім зробимо невеличкий підсумок. Відсторонять від роботи. Кабмін постановив заборонити працювати освітянам та чиновникам, які відмовляються вакцинуватись від COVID-19. Це не буде стосуватись тих, хто має протипоказання або надав медичні висновок. Наказ або розпорядження про відсторонення повинні подавати керівники. Зарплату на час відсторонення не платитимуть. Постанова набирає чинності вже з наступного понеділка, тобто 8 листопада 2021 року. За даними Міносвіти, станом на 1 листопада хоча б одну дозу вакцини від коронавірусу отримав понад 90% вчителів. Двома дозами вакцинований майже 70%. Оксана, от наостанок, ми розуміємо, потрібна інфраструктура, потрібно все це змінювати, потрібно шукати якісь нові форми. Ви вірите, що за наше з вами життя ми побачимо 4 або 5G в віддалених регіонах нашої країни? Питання в тому, що якщо не почнуться проєктування і зміни, то воно просто розвалиться. Ми вже не маємо своєї інженерії, ми не виробляємо комп'ютери, Україна не виробляє там космічні кораблі і багато чого іншого. Може так статися, що ми будемо так само на кухнях навчатися на китайській платформі, переведеній на українську, якщо МОН зараз не почне швидко проєктувати українську blended learning школу. Я вам дякую за розмову, дякую за висновки, дякую за те, що прийшли до нас, дякую за те, що вакцинувались. Оксана Макаренко, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» та громадської організації «Батьківський контроль», експертка з питань освіти, була гостею телеканалу «Апостроф». Ми рухаємось з вами далі. Далі у нас будуть